Нерівна, подекуди збита часом бруківка. Під час дощів тут утворюються величезні калюжі, бо покриття просто пішло хвилями. Так в Ужгороді виглядає площа Театральна. Вам подобаються ці ями? Ні. А грошей скільки ушло? Чому вона не рівна? Причому давно треба було оновити от це все. Якщо поставили тут дитячі площадки, ці ігрушечки, так, значить, тут повинно бути ровненько, а не гроші викидувати на вітер. А тут, щоб було приємно постояти, посидіти там, скамеечки акуратні вдоль забору поставити. Понимаєте? От. Тут щось придумали, щоб не при це постояли. Жителі Ужгорода кажуть, ходити тут потрібно вкрай обережно. Я тут 100 років вже не була, слухайте, якраз йду, яке страшилище зробили, то ж недавно ставили цю бруківку, то ж не так давно. І от що зробилося, це каже, щось страшне. Якраз за це подумала, за цю бруківку. Така кучерява. Кучерява така, що то для людей похилого віку, то проблемно десь потикнутися. Ми вже розповідали їй про провалля, які утворюються час від часу на площі. Приблизно 4 квадратних метри площа провалля у самісінькому центрі Ужгорода на площі Театральній. 22 лютого 2021 року біля театру «Ляльок-Бавка» обвалилася бруківка, утворивши яму глибиною 2 метри. Провалля на площі з'явилися через певні пустоти підвальних приміщень. Їх виявили під час ретельного аналізу та сканування площі. А от пані Євдокія колись навчалася в Ужгороді. Жінка пригадує, колись на Театральній працював і фонтан. Був фонтан. Кафе було із тістечками дуже смачними і кавою. Ми все ходили. В Ужгородській міській раді кажуть, площа і справді потребує ремонту. І він є у планах на 2022 рік. У бюджеті на ці роботи вже заклали кошти. Так, зараз на експертизі знаходиться проект капітального ремонту площі Фенська, площі Театральної. Так, у нас є передбачені кошти в бюджеті в районі 40 мільйонів гривень для капітального ремонту площі Фенська, площі Театральна. Тут планують замінити дорожнє покриття. Можливо, запрацює на площі і фонтан. Та буде він у вигляді водограю, схожим на той, що нині розміщений на площі Народній. Та коли розпочнеться ремонт, наразі чітких термінів немає.